47 днів без м'яса, молочних продуктів, риби та яєць. Сьогодні починається найсуворіший піст. Великий, який триватиме аж до світлого свята Христового Воскресіння, яке цьогоріч припадає на 5 травня. Отже, чим замінити у меню звичні, але заборонені на період посту харчі? Та кому обмежувати себе у їжі лікарі забороняють? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун розкаже далі. Очистити душу. Це як весна для душі. І оздоровити тіло. На фізичному рівні воно насправді стає легше. 47 днів Великого посту. Чим харчуватися, щоб було і ситно, і смачно. І кому категорично не можна сідати на передсвяткову дієту. Дуже багато обмежень. Все, що ви маєте знати про Великодній піст, не пропустіть. Владислав Савчук постує з 10 років. Спочатку відмовився від м'яса, а згодом зробив передвеликодні обмеження ще суворішими. Без молочних продуктів, яєць та риби. Я навіть перший день посту взагалі не їм. Я п'ю тільки воду. Каже, сутужно лише спочатку. Тобі дійсно стає дуже легко і дуже комфортно. І покращується навіть сон. Це підтверджує і лікарка-дієтологиня Софія Шпак. Мовляв, навіть півтора місяці без важкої, жирної їжі та фастфуду для організму – справжній детокс. Зменшується кількість споживання насиченого жиру, що позитивно впливає на серцево-судинну і травну систему. Знижується кількість холестерину, це вже доведено. Кращі рівні глюкози та інсуліну. Але з чим харчуватися у період посту, Владислав показує на власному прикладі. Він саме приїхав на закупи у супермаркет і одразу бере макарони. Та гречку. Тому що неї можна наїстися і фактично її на дуже довго вистачає. М'ясо у меню замінює бобовими. Щоб в тебе просто не була сама гречка і це все, ти її просто перемісуєш і вже тебе є як повноцінний там обід або вечеря. Фрукти, зелень і овочі також купує обов'язково. Найлегше за все взагалі приготувати, це там, наприклад, якийсь банальний салат з огірків і помідорів. Але штука це не дешева зараз. Да, зараз ця штука не дешева, тому ти так береш буквально трошки, щоб вона в тебе довго не стояла і ти не викидав. Але що, коли прості страви набриднуть і захочеться чогось смачнішого? Рецептами ділиться шеф-кухар столичного ресторану Тарас Шевченко. Хоч сам, зізнається, не постоє. Я не витримую. Ну, максимум один день. День – це я можу. Ну, у нас така робота, я не можу. Ну, коли ми готуємо там м'ясо, птицю, рибу, і це все не скуштувати, це все, це боль. Натомість, каже, багато його гостей обмежень дотримуються, тому на перше пропонує крем-суп. Відварена картопля, смажена цибуля та печериці – усе перебив блендером заздалегідь. Окремо підсмажує ще й дрібку грибів. Замість солі використовуємо таку суміш соєвого соусу та чесноку. І викладає у тарілку. Можна прям куштувати. Основну ж страву Тарас готує із пюре нуту. Його можна замінити звичайним горохом. Досить поживне і смачне. Замість м'яса – гриби-ерінги, більш дешевий аналог – гливи. Декор, трішки бобових для смаку, кілька хвилин і страва готова. Така ось смачна грибна історія. Тим часом Владислав проходить повз ядки з сиром. За ним та молоком, каже, сумуватиме більше, ніж за м'ясом. Тому коров'яче на період посту замінює молоком рослинним. Ну, не молоко, звичайне, яке як звик пити, але теж нормально. Похід до магазину Владу обходиться приблизно у 500 гривень. Так як там є у нас крупи, мені їх вистачить точно на тиждень, можливо, більше. Водночас дієтологиня Софія Шпак попереджає, постувати, як Владиславу, можна не усім. Діти, вагітні, люди старшого віку та з хронічними захворюваннями, їм цієї церковної традиції краще не дотримуватися. Наприклад, люди з хронічними захворюваннями кишково-шлункового тракту, люди, які мають цукровий діабет в стадії декомпенсації, нестабільні рівні глюкози, також це може бути нашкодити. А як бути військовим? Я запитую у протоієрея Православної церкви України Михайла Омеляна. Те, що вони взяли подвиг захищати батьківщину, нашу Україну і кожного із нас, вони вже таким чином проявляють подвиг посту. І ми знаємо, які умови, особливо на передніх лініях, то для військовослужбовця достатньо буде того, що він помолиться. А ще
Михайло Омелян нагадує, головна мета посту – дієта не для тіла, а душі. Тож радить у ці дні частіше відвідувати церкву, відмовитись від шкідливих звичок та забути про сварки. Це як весна для душі, коли ми розквітаємо, коли ми набираємося сил і стаємо міцнішими. Олена Лоскун, Данило Лисенко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.